Ось такий журнал видання «На піки моди», золотая колекція вязання спицами. Вірніше, видання «Мир книги», прошу пробачення. На початку короткий огляд того, що тут є. Ну і далі вже можемо дивитись. До речі, на що я звернула увагу, коли дивилася цей журнал, продивлялась, що досить багато непоганих речей, адже мода постійно повертається, і можна завжди знайти щось, при певній фантазії змінити на якісь моменти і вивізати дуже непогану річ, яка буде актуальна зараз. Дуже приємно, що на початку журналу є пояснення, ось скорочення деяких значків, як вив'язувати. Це важливо, особливо для початківців. Пояснення, як організований журнал, що означають деякі написи, дуже професійно підійшли. Ну і далі досить непогані моделі. Що я хочу одразу сказати, підписники або глядачі каналу, якщо ви бачите якусь модель, яка вам сподобалась, і ви би хотіли собі її відтворити, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я з радістю відфотографую і відправлю вам, ну, абсолютно безкоштовно, в мене немає, ну, такого ставлення до цього, продавати щось, ну, що можна не продавати, ну, не буду зупинятися на цьому. Ну, звичайно, я буду вам дуже вдячна за підписку, за коментарі до деяких моїх відео, що буде, дадуть змогу поширювати просто канал і все. Тому, якщо щось запам'ятали, якось мені напишіть це, якось опишіть, що ви хочете, я вам просто відфотографую і в ваш Телеграм відправлю. Хочу зазначити одразу, тільки в Телеграм. Тобто я не буду гратися з іншими месенджерами. Ось мені особисто дуже подобається взагалі чорно-біла класика, вона, ну, класика. Ідея непогана, і ось такий полувер чорно-білий з повним описом, просто, ну, чудова модель, можна зв'язати з рукавами, до речі, чому ні, чоловічі. Особисто в мене чоловічі светри завжди викликають, ну, таке трохи тормозіння, тому що, ну, немає в мене ідеї, я чоловіку в'яжу, але якось, ну, мені складно. Дуже непоганий підхід, нічого складного, але виглядає, ну, досить так шикарно, як на мене, можливо, ви іншої думки. Ось такі приємні речі, з осінню асоціюються. Вони не складні, я бачу по візерунку, що він не складний, тобто, ну, виглядає складно, але якщо спробувати, то насправді ні, його зовсім трошки, тільки понизу. Ось як ці колосочки вив'язувати, ну, це вже треба почитати. Кому сподобається, пишіть. Знову сіння тема, взагалі все простенько. Підібрати стильні нитки, підібрати стильний образ. І, ну, непогано дуже, досить дуже на кожен день, casual. Ось такі речі. Мені дуже подобається жилеточка на жіночці, але чогось чоловічі не подобається. Не знаю, ну, це таке. Викрики, все дуже, дуже доступно, на кожній сторінці, дивіться, схема візерунку, хто вміє читати, ну, навіть якщо не вміє, повністю є пояснення, як її читати. Ось так. Ось джемпірочок з квіточками, який був виведений на головній сторінці, на титульній. Все дуже просто, навіть схема квіточок. Можливо, хто захоче, можна квіточки різного кольору, якщо це дитині зв'язати, це буде дуже яскраво, тобто просто повторити, а квіточки яскраві. Ось це на кожен день бігати під джинси, класна ідея, дуже мені таке подобається, я б його з якоїсь бавовни зв'язала. Ну, дитячі, був момент, коли це було дуже модно, зараз я бачу, що дітям таке не в'яжуть, навіть досить маленьким, тут якась же дівчинка така, ну, тінейджер, я вже таке, мабуть, вона би не схотіла бити зараз, але, ну, так, це модель. Ну, буває таке. Чоловіче, знов таке саме повторюсь. Дуже непогана ідея, і мені дуже подобається. Ось повністю є візерунок. Він, до речі, дуже нескладний насправді, хоча виглядає досить непогано, досить так стильно. А насправді, я дивлюся, він нескладний. Так, давайте далі рухатись. Сукня. Не подобається мені ця модель, ну, якась вона мені як Джулія Робертс з фільму «Красотка», чесно. Ну, якась, ну, це моє особисте враження. Дуже гарний жакетик, тут дуже стильно підібране вбрання. Я думаю, що, ну, якщо так підійти до цього, то навіть в'язані речі можуть виглядати досить вишукано. Оце зручне, зараз воно, такі речі, рукава знову в моді. Гарний тут підхід, тут дуже такі складочки, ну, такі широкі.
Непогано, і спідниця непогана ідея. Взагалі, в'язані спідниці дуже складно, як на мене, зв'язати щось таке, щоб воно не виглядало старомодно, наче бабусина. От, ось так роблю вам. Трошки освітлення заважає, але думаю, що бачите. Тут начебто, ну, більш-менш непогано. Хто носить такі речі, його ж можна зробити не просто в класичному стилі, як тут на моделі, а можна якось обіграти, і воно буде, ну, класно. Ось вона тут поближче. Взагалі нічого складного, насправді. Візерунок називається «Рачий шах крючком». Ось так. І дуже класно вони малюють в журналі, як це зробити. Ти подивився і все зрозуміло. Не треба передивлятись. Ютуб дуже довго. Знову якась осіння тема. Це вже більш стильно, більш класно. Ну така спідниця. На поціновувача, звичайно, хоча має право на існування. На кожен день дуже стильні речі. Як на мене, може ви не так думаєте. І дуже прості ідеї. Ще мені подобається, ідеї дуже прості. Це вже той час, коли ми почали, перестали ускладнювати чоловіче. Знову, ну, якось він, ну, відфотографований так, що не зрозуміло. Він такий світлий. Ну, не зрозуміло. Звичайно, що є опис, але як в'язати, коли не розумієш, що. Це теж непогана ідея, хто таке носить, дуже зручно. І тут нитки, якщо я не помиляюсь, букле. Так. Візерунки, про нитки нічого не написано. Ну, звичайно, тому що кожен обирає для себе. Ось так. Ну, така сукня, чи то сукня, чи то... чи то якась довгий кардиган, ну, теж непогано. І він не теплий, якісь нитки тут такі простенькі, не теплі. Що подобається ще в цьому журналі, взагалі, я не знаю, як зараз, ну, дуже такий гарний папір, віддруковано на совість. Багато цікавих візерунків, які можна погратися, просто вибрати, і потім їх вив'язувати. Знов-таки повторюсь, кому щось подобається, будь ласка, напишіть, відфотографую без проблем. Так, загубилась. Знову осінні, знову осінні простенькі. Ну, тут вже трошки треба погратися, топіння мати вив'язати. Ну, але якщо розібратися, то не складно. Можна ж використати не повністю такі мотиви, десь частково там на рукавах тільки. Ось це та сукня, про яку я сказала, що вона мені не сподобалась. І знову фотографія моделі, ну, відповідно, як я дала характеристику. Чорно-біла класика, класна ідея, просто класна. Хава різного кольору, але воно, ну, дуже стильно виглядає, як на мене, знов таки. Так, оригінальний візерунок. Такі вже зимові більш мотиви. Ось теж непогана, дуже така ідея з сердечками. Хто захоче заморочитись, ну, то воно буде класно. Я, як дитина, розглядаю дитячу книжку з малюнками. Це щось таке, я не знаю, мені таке не подобається. Хоча ідеї самого візерунка я б взяла, бачите. По рукавах йдуть дірочки. Мені взагалі дуже складно, коли там, наприклад, зимова пряжа, а сама модель вся в дірочках. Ну, то воно холодно. То куди його носити? Ну, це я так вже з точки зору практичності роздивляюсь. Ось ця модель. Як в'язати? Знову такі класні схеми. Все показано, куди, що з тілочками, як крючок, куди направляти і так далі. Дуже, дуже, ну, гарно зроблений журнал, тобто не наляпано. На одному розвороті одна модель. Ось ця сукня, ну, такі, на поціновувача, скажімо так, але, можливо, комусь ідея сподобається. Ну, короткий огляд видавництва. Це угорський журнал, насправді, переклад з угорського. Так. Видавництво «Контент», місто Москва. Ну, ось так, мабуть, інша інформації не, вам і не потрібно. І на останній сторінці знов-таки огляд того, що було коротко в журналі. Ось такий непоганий журнал. Мені дуже приємно, що ви його передивились зі мною. Пишіть, діліться своїми враженнями. Також буду дуже вдячна вам за підписку на канал, за коментарі та ваші лайки. Бажаю всім гарних і вишуканих в'язальних робіт.